Доброго дня. Ми починаємо презентацію проєкту «Дуже цифрові резиденції». Це мистецькі практики у сфері сканування культурної спадщини, цифрової скульптури і медіа-арту в Одесі і Харкові. Основні події проєкту відбуватимуться з 1 серпня до 10 жовтня. Сьогодні у нас у гостях Сергій Прокопенко, член команди організаторів дуже цифрових резиденцій у Харкові і менеджер проєктів «Гвара Медіа». Роман Мінін – сучасний художник, лідер майстерні «Мінін Арт Хаб» і Ірина Золотарьова – професор ХНЕО імені Семена Кузнеця, радник ректора і координатор проєкту «Фаб Лаб». Отже, давайте починати. Я думаю, що Сергію, вам слово. Доброго дня, дякую, що ви зацікавились нашою презентацією. Дійсно, починаються дуже цифрові резиденції. Це мистецькі практики, ціль яких на пошук, переосмислення та ретрансляцію культурної спадщини за допомогою нових технологій та нових медіа. Цей проєкт в цьому році підтримав Український культурний фонд, державна інституція, місія якої – розвиток і підтримка української культури. І особливість цього проєкту, одночасна складність, є те, що тут є дві резиденції, які проходять майже одночасно у Одесі та Харкові. Ми презентуємо сьогодні харківську резиденцію і процеси, які будуть на ній відбуватися. І в цілому хотіли би розповісти про важливість цих процесів і переосмислення культурної спадщини в Україні. Тож, щодо проєкту в цілому, в Одесі відбувається перша резиденція, вона почалася з 1 серпня, і вона більше сфокусована на створенні скульптур, захоплення простору міста Одеси та ретрансляцію його у сучасні скульптури. Резиденція у Харкові починається 14 серпня. Зараз відбувається опен-кол і відкриті форми заявки для учасників. Форму заявки можна знайти в мережі інтернет, написавши «Дуже цифрові резиденції» або прес-релізі, або на сайтах двох організацій-партнерів, які роблять цей проєкт. Це Одеська громадська організація «Pixelated Realities» та харківська організація «Гвара Медіа». Детальніше щодо всього цього можна сказати, що у Харкові 14 серпня починаються резиденції. На них розшукається 12 митців, художників, які працюють з такими техніками, як графічний дизайн, як мурали, як нові медіа, власне, створення контенту, анімації, практики роботи з медіапродуктами для віджейства. І продуктами резиденції у Харкові планується створення муралу на території Харківського національного економічного університету, медіа або цифровий компонент для цього муралу та мобільна медіаінсталяція, яка, власне, і буде підсвічувати або транслювати анімаційну проєкцію або доповнену реальність на цей мурал. І ще особливістю цього, що в контексті цього культурного продукту, який ми очікуємо створити разом з учасниками, буде використовуватись якийсь наратив культурної спадщини, да, тобто яка є релевантна для Харкова, яка є якимось таким вагомим культурним змістом регіону. Тут важливо ще сказати про партнерів цього проєкту та про мистецький напрямок. Щодо партнерств, ми дуже раді, що у Харкові вдалося залучитися підтримку Харківського національного економічного університету, щоб розмістити мурал у міському просторі за підтримки цього університету. Тобто мурал планується створити на території економічного університету. Другим важливим партнером є організація «Fab Lab», яка є частиною цього університету, про яку детальніше розказує Ірина, та майстерня «Мінін Арт Хаб», де будуть відбуватися мережування учасників між цими двома майстернями. Ці майстерні необхідні для того, щоб бажання створити культурні проекти, твори учасників мали під собою практичне підґрунтя. Та місце для створення, консультацій, спілкування та таке інше. Також цей проєкт містить між в собі такий компонент, як мережування. Так як ми перебуваємо в таких пост або і пост, і зараз таких
коронавірусних процесах, то необхідно шукати нові методи створення культурних продуктів, і викликом для цього проєкту було його онлайн-компонент. Це коли учасники на резиденціях будуть працювати як онлайн в Zoom та інших інструментах для створення концептуальних компонентів проєкту, так і в майстернях безпосередньо з кураторами, щоб створити цей продукт вже якби в фізичному просторі. Ще одним з ключових партнерів є Одеська громадська організація «Піксельовані реальності», яка, власне, є лідером проєкту. І ця громадська організація займається оцифровкою культурної спадщини Одеси та України. І ми хотіли обмінятися досвідом і вибудувати таку собі мережу митців, які працюють з новими технологіями, і могли би шукати методи, як використовувати нові медіа, нові технології для актуальної і цікавої роботи з культурною спадщиною. Важливо є, що зараз проходить open call. Ми відкриті до заявок учасників. Форму реєстрації ви можете ознайомитись як в прес-документах, так і гуглячи в мережі інтернет. Також є дуже важливим тим, що проєкт залучився у Харкові підтримки класних кураторів, які погодились приділити цьому увагу. Це Роман Мінін, який зараз розкаже про мистецький компонент. Це Роман Борозінцев, який буде працювати з групою по створенню медіа-інсталяції. І це Влас Білов, медіа-художник, який працює з цифровими практиками віртуальної доповненої реальності. На цьому цей мій компонент. Це я б передав слово Роману, щоб поділитися думки щодо мистецького виміру проєкту. Хочу немножко рассказать про Власа Білова і Романа Борозінцева. Влас Білов – это такой яркий представитель современных художников. Он начал активно, так сказать, себя проявлять, как вот именно представитель вообще современного такого нового поколения, это не знаю, лет, наверное, 5 назад. Вот он первый, кто в Харькове стал очень активно использовать виртуальное пространство для экспонирования своих работ. И первый, кто, по сути, сам в одиночку интегрировался туда. И это очень самодостаточный человек. Я очень рад, что он принимает участие как куратор в наших резиденциях, потому что это редкость. Вот. И я просто, кто не знает Власа Белова, обратите внимание, посмотрите в интернете, потому что у нас в Харькове, ну, мало кто знает какие-то новых художников, у нас там пару имен только на слуху, дежурные пожарные имена, и больше никто других знать не хочет. А на самом деле, например, Влас Белов – это сейчас просто один из самых перспективных, я бы так сказал, художников вообще в Харькове. Роман Борозинцев, он тоже экспериментатор, и я знаю его очень давно, с 98 года мы вместе с ним в Харькове общаемся, дружим. Он всегда искал новые эксперименты какие-то творческие. Это постоянный экспериментатор. Он, у него опыт именно творческих экспериментов и большой, и ну, такое расширенное сознание, грубо говоря. То есть он практик и перепробовал очень много техник разных, которые касаются материальных каких-то декоративных, штукатурок, шпаклевок, всего, что касается оформления интерьера. У него колоссальный опыт в этом плане. Ну, плюс ко всему, он сейчас работает также с цифровым искусством. И именно он, как никто другой, может объединить в себе на практике вот это объединение каких-то цифровых медиатехнологий и непосредственно материальные какие-то нюансы, технологические нюансы материальные. Что касается меня, я тоже экспериментатор. Мы давно, давно уже в Харькове занимаюсь, пытался как-то развивать стрит-арт, вот, но после Евро-2011, когда, грубо говоря, все закрасили, то, что я развивал до этого, я перестал заниматься стрит-артом принципиально, потому что давайте теперь мне за это лучше тогда платите, тогда я буду заниматься стрит-артом бесплатно, это делать больше не буду никогда. А то не ценят люди все, что бесплатно делаешь. Все закрашивается, куда-то девается непонятно куда. Как-то какой-то неблагодарный труд. Но мы сейчас не об этом, да. То есть у меня осталось много там разных эскизов, которые специально для Харькова, только в Харькове могут быть реализованы. И есть еще несколько идей для того, чтобы можно было выйти, скажем так, опять на харьковские улицы и сделать новые достопримечательности. Потому что задача у меня как художника создавать достопримечательности, а не просто заниматься бренд-неймингом и писать свои имена на заборах.
крупным шрифтом, как занимаются некоторые те, кто занимается чистым брендномингом и используют город в своих интересах как свой огородик. Поэтому задача меня как профессионала, я профессионал монументально-декоративного искусства, создать такое произведение искусства, с которым людям как бы жить, которое претендует, по крайней мере, на то, чтобы быть достопримечательностью и одним из символов города. Эта задача непростая, задача сложная, задача, в которой часто художнику порой приходится отказываться от своих каких-то амбиций, как художника, от своего пластического языка, в поисках того какого-то нейтрального образа, который многих устроит. У нас сейчас стоит сложная задача. У нас объект – это академия, да? Университет. Университет – это социальный такой, знаете, очень важный объект, где просто самореализоваться одному художнику невозможно. Это просто не то, чтобы я говорю, что это плохо, нет, это просто не нужно его использовать для презентации самореализации какого-то одного художника творчества. Это хорошо, что у нас собирается коллектив, это будет коллективное творчество, и будет сложно сделать в коллективе действительно какое-то такое произведение искусства, которое претендует на то, чтобы быть символом города. У нас недостаточно много времени для этого, но мы попытаемся, по крайней мере, накинуться на эту проблему и ее решить. Еще хочу подчеркнуть и акцентировать ваше внимание на том, что то, что мы сейчас обговариваем, как бы у нас Серега говорит, что начинается, не начинается. У нас, как только он первый раз мне сказал об этой резиденции, это было уже довольно давно, мы уже тогда начали как бы над этим всем работать, и, по крайней мере, умственное творчество, наши брейнстормы, которые продолжаются, мы постоянно встречаемся, об этом разговариваем, уже встречались предварительно с какими-то потенциальными, ну, нашими коллегами, участниками, то есть мы уже давно начали обдумывать то, как это может быть, потому что просто так за 10 дней сделать это действительно невозможно, это будет прям таки каким-то испытанием для всех нас, и в хорошем смысле слова испытанием, в хорошем, потому что организация людей – это одно из самых сложных, наверное, работ, с которыми, может быть, многие из вас уже сталкивались. И я бы хотел, можно передать слово? Ирине. Да, передать слово Ирине, извините. Вот, и так прекрасно, замечательный человек, который настолько вовлекся в это наше творчество и прямо вот стал частью коллектива. Ирина представляет как раз вот университет. Я вас всіх вітаю, дуже рада бачити. Я хочу сказати про те, що наше суспільство потребує емоцій, яскравих емоцій, емоцій, які працюють на те, щоб ми всі працювали і творили разом, щоб ці емоції були сучасні, яскраві, креативні, і в той же час ми не знаємо, що це буде, ми всі в очікуванні якогось чуда. Ми дуже пишаємось тим, що нас долучили як партнерів до цього проєкту. Ми давно співпрацюємо з компанією «Гвара Медіа», проводимо багато спільних різних івентів на базі нашого університету і «Фаблабу» – фабрики-лабораторії сучасного креативного простору, яке створено в рамках європейського проєкту. «Фаблаб» наш обладнаний 3D-принтерами, сканерами, він обладнаний лазерним устаткуванням, робототехнікою. Це відкрите, безкоштовне середовище, в якому можуть працювати всі митці, мейкери, проводити різні свої зустрічі, цей відкритий простір. Та інші приміщення університету будуть надані під час роботи резиденції, для того, щоб митці могли вільно себе і комфортно почувати і творити, створювати це чудо для нашої громади, для наших студентів, викладачів, робітників, працівників освіти та всього Харкова, всього нашого міста. В цьому році нашому університету ще виповнюється 90 років. І історія університету пов'язана, звичайно, з розвитком нашого міста, з розвитком культури, з розвитком літератури на протязі цих 90 років. І я думаю, що це також знайде відображення в тих нових
мистецьких формах, які ми плануємо розвивати в нашому університеті. І дійсно, це унікальний проєкт не тільки для нашого університету, нашого міста. Такого ще не бачила Україна. Ми всі в очікуванні навіть не одного чуда, а чудес від результату і від співпраці, від того, що енергії багатьох людей будуть сполучені для того, щоб досягнути цього результату. Долучайтесь. Дякуємо. Треба ще додати, що сьогодні у нас на зв'язку наші партнери з Одеси. Ми їх запросили для того, щоб поділитися досвідом, як вже проходить одеська резиденція, що на ній відбувається, і більше дізнатись власне про партнерську організацію. Тому що, власне, робота з публічним простором та культурною спадщиною – це досить відповідальна історія, і необхідно обмінюватись досвідом для того, щоб це працювало. Сьогодні у нас на зв'язку наші колеги з Одеси. Це куратор, експерт з цифрування мистецьких пам'яток. Також Дмитро Докунов працював з доповненою реальністю, віртуальною реальністю для створення інсталяцій на фестивалі «Atlas Weekend» і багатьох інших практиках, які включали, наприклад, дослідження та оцифрування культурної спадщини Індії, про що можна також я запитати. І на зв'язку у нас Яна Байцова, координаторка всього проєкту та одеської частини резиденції в партнерстві з нами. І в них вже активно проходить одеська резиденція. Буквально на цьому тижні наша така проєктна творча група відвідала Одесу, де відбулось мережування між кураторами. І цікаво, як проходить у вас резиденція, і що ще цікавого у вас відбувається в Одесі в галузі оцифрування і переосмислення культурної спадщини. Яна, Дмитро, доброго ранку. Доброго ранку, зараз знову включаюся з війну. Всіх вітаю з Одеси в Харкові, нашими і публічним журналістам, а як це наш співкуратор. Так. Отже, ще раз, дуже цікаві резиденції, це для реакцієнтів реальності дуже важлива така віха розвитку, і сподіваємося, що Харкові одразу вдасться повторити такий дух, який ми закладали ідею в цій резиденції. Мені здається, кураторська команда дуже крута підібралася. І так, привіт, Алі. Я б дала більше поговорити все ж таки Дмитру Никонову та Аліку, тому що вони вже в процесі, вони вже в програмі, вони вже спілкуються з резидентами. Хотілося б, щоб вони поділилися з вашими майбутніми резидентами, як це відбувається, що буде, як онлайн-формат впливає на роботу з такими складними штуками. Я додам, ще до нас долучився Алік Докунов, також сокуратор резиденції в Одесі. Ой, до нас у нас куратор Дмитро Докунов та Алік Кадун. Всім привіт. Я Дмитро Докунов. І дуже радий такому совместному проєкту з нашими харківськими колегами. І зараз дійсно у нас вже активно йде перша фаза. Первая база резиденции, разные даты формирования и резидентов, и очень и проходят у нас баталии, брейншформы того, что пройдет, что
хто-то скульптор, хто-то художник, хто-то дизайнер. У всех своє видение, представление о процессе. И на данном этапе мы как раз занимаемся таким построением групповой работы, групповой динамики и в целом знакомства с ними. Да, наверное, Али, вам больше дать ее. Возможно, всем привет. Я, видимо, включился буквально там минутку две позже. То есть мы сейчас просто познакомимся и рассказываем о себе. Или есть какая-то конкретная, маленькая, конкретный вопрос? Я подключился. Расскажи про резиденцию немного, что ты видишь и как она началась, и какие ее вопросы. По своей. Ще питання, між двома резиденціями планується мережування, в чому їх особливість і цікавість, і що є продуктом одеської резиденції, щоб ми знали, що там відбувається. Я трошки тоді розповім про мережування. Це такий формат кожної суботи. Я тепер вже перехожу на те, що називається міжміськими мостами онлайн-мости, що поєднують Одесу і Харків, тому що ми почали робити змішаний формат в Одесі вже минулої суботи. Ми фактично присутні офлайн.
етап для такого спілкування і поширення ідей. Плюс підключаємо гостей з інших міст, в тому числі у нас є кілька резидентів, які з інших міст підключаються, з Івано-Франківська та з Дніпра. І таким чином ми створюємо в просторі точку доступу до онлайну, і це стає такою частиною тусівки. І мені здається, от цієї суботи подія якраз перейде в такий фінальний етап цієї ідеї, коли Харків теж фізично підключиться з мінінг-хабом. І мені здається, буде повний дуже цікаво побачити якраз людей в Харкові, їх ідеї, і поділитися своїми, як прорвати цю інформаційну бульбашку і бульбашку креативної спільноти, яка існує в кожному місті, в кожному регіоні, коли дуже-дуже складно знати, які ідеї розвиваються в інших містах, які ініціативи є, які організації, тому що зазвичай в маленьких креативних там організацій є мало ресурсу для того, щоб якісно про себе розповідати. Таким чином ми спробуємо познайомитися напряму, без подолати цю дистанцію під час ковіду, коли досить складно добиратися. І мені здається, це може бути таким новим зовсім форматом в Україні. Будемо підключати і Львів, і Київ, і, можливо, інші країни. Тому так, приєднуйтеся в Харкові фізично або онлайн. Це буде кожна подія, кожен захід буде мати свою тематику. Ми хочемо донести різні такі ідеї щодо цифрових технологій, щодо мистецтва, яке з ними пов'язано. Це буде цифрова скульптура, це буде трансмонументалізм, привіт вам. Це буде окрема ціла сесія з всіма подобними міністами, яких ми знаємо, і хочеться дуже прям, щоб вони заговорили про свої там проекти, тому що зараз дуже багато цифрових, я б сказала, проєктів з зацифруванням в Україні підтримано і почали свій розвиток. І дуже цікаво, як поділитися, на якій вони стадії, що в них буде саме на нашому мережуванні. Тому так, програма постійно оновлюється і буде виходити достатньо багато комунікаційних різних продуктів у вигляді статей, у вигляді спецпроєктів, у вигляді аудіоподкастів, на демо цих нетворкінгів, на демо продуктів резиденції. І будемо пояснювати мистецтво, будемо пояснювати технології, залучати всіх до діалогу про це. Навіщо це потрібно і що це дає? Дякуємо. Дякуємо, що знайшли час, щоб розповісти, як відбувається співпраця на рівні двох міст. Будемо також слідкувати, як проходить резиденція в Одесі. До зустрічі. Так, чекаємо вас на виставці з вашою медіаінсталяцією, адже вона буде не тільки в Харкові представлена, а й в Одесі. І дуже цікаво, як це буде. Дякую, можна спросити? Питання, так. Одну секунду, мікрофон. Здравствуйте, это Светлана Легостаева, собственный корреспондент Укрінформ в Харькове. То есть для того, чтобы я вас продвинула на всю Украину и даже за ее пределы, я должна понять, кроме попыток найти кого-то, что-то, нет ни более конкретных формулировок. Вот я, например, не человек искусства, но как все журналисты, немножко знаю о том, о сём и пятом, десятом. Я вот хочу что вам подкинуть для обсуждения. Сейчас, как мне показалось, в фаворе такая несколько шаржированная структура мистецтва. Вот для примера, начинается предвыборная кампания, и мэр Харькова Геннадий Кернес появился в неожиданном ракурсе на билбордах. То есть это шаржированное его изображение, но оно получило такое, он выглядит симпатичным, своим. Понимаете, только на своего человека можно вот такой шарж.
Я хотела спросить у Ирины, вы спрашивали у своих студентов, как они хотят видеть этот мурал, который будет? Может быть, тоже это будет новое слово в искусстве, чтобы наполнить картинку вашего обоюдного знакомства в цифре. А цифра – это тоже поняття таке не всім доступне. Ми проводили таку першу зустріч в університеті. Спасибо. Студенти наші, у нас є спеціальність, яка пов'язана із медіакомунікаціями, із медіаполіграфією. Вони долучені до проєкту, і вони будуть співпрацювати з іншими учасниками для того, щоб це була не тільки думка наших студентів, розумієте? А щоб було втілено в результаті діалогу таке бачення, сучасне бачення такого незвичайного проєкту. Я ще додам трошки, що є форма заявки, туди подаються учасники. Форма заявки можна знайти в інтернеті, дуже цифрові резиденції або в соцмережах організації партнерів. Наприклад, ці заявки після того, як закриється open call, будуть аналізувати куратори в нарадчому форматі, запрошувати учасників саме до участі у резиденції. Наприклад, там хтось подавався зі студентів в самій резиденції. Це раз. По-друге, щодо фактичного виміру проєкту, основою всього є культурна спадщина. Вона безкінечна, але саме продукти будуть базуватись на цих якихось змістах або наративах. А чому не можна сказати точно, що буде? Тому що вони будуть створені у співпраці з самими учасниками, яких розшукується. Куратори – це не тільки майстри, які передають свій досвід, вони ще надихачі, можна так сказати. Тобто і це буде групова робота, а не там когось одного з кураторів, а група творчих людей. Щодо виміру одиниць, та, що буде створено, у Харкові буде створено один мурал, медіа-інсталяція та мультимедійний контент, який буде або в доповненій реальності, або світитись на цей мурал. У Одесі будуть створені 15 маленьких скульптур на основі культурної спадщини та 3 великі скульптури, які будуть розміщені в міському просторі. І ми всі будемо досліджувати досвід один одного, щоб перейняти його, тому що робота з культурною спадщиною – це дуже відповідально. І класно обмінюватись досвідом, щоб зробити ще щось краще. І такий буде одиничний вимір цих речей. І як приклад хочу додати, от ми були в Одесі, і так як наше трошки пізніше, ми вже дивимося, як воно відбувається. Що мене вразило, це одеські колодці, наприклад. Тобто в Одесі є колодці, і один з учасників хоче робити свою скульптуру на основі цих колодців. Він не хоче їх один в один склонувати, він хоче переосмислити і створити якийсь новий проєкт, нову скульптуру, але інше. Із тих наративів, що подавали вже учасники, це так, я привідкрию трошки, там і про 30-ті роки Харківщини розмовляли, і про конструктивізм, і про модернізм, і бачення митця в майбутньому, тобто, але це відберуть куратори, і як буде, ми ще не знаємо, тому що резиденції – це процес співтворення, який займає деякий час, і він характеризується високою невизначеністю, що буде пошук і буде створений якийсь продукт. Спробував допомогти відповісти. Добре, дякую. Чи є ще питання з залу? Прокоментувати ваш питання, який зараз задали? Я хотіла вам... Пожалуйста, мікрофон. Ну і так слышно, в принципі, вас хорошо. Да. Для трансляції. Ага. Ну, тогда прямо в микрофон. Знаете, говорите, что вы пожалуйста. Упомянули о некоторых харьковских известных художниках, которые преуспели в муралах и ставят свою фамилию, и это сразу узнаваемо, это Гамлет Зиньковский. Вам не кажется, что если вы привлечете таких... Почему только он сразу? Сразу он, потому что он уже вот заявил о себе и подписывается везде, и знают, и за рубежом был, и в Соединенных Штатах, и где-то в странах там Америки Южной. То есть он продвинутая фигура. Может быть, вам нужно с ним посотрудничать, чтобы он вошел в этот проект, что привлечет внимание? Знаете, ну, если он подаст заявку, примет участие у нас, то добро пожаловать, конечно, будем рады. В любом случае, даже первый ваш вопрос мне так понравился, ну, так позабавило немножко, классно, прикольно вы там про шаржирование что-то говорили, про контекст выборов. Вот, знаете, такой анекдот есть свеженький. Казахи уже 5-й раз пытаются сделать вакцину против коронавируса, но почему-то получается плов. Получается, и вот в контексте этого выборов, что бы кто ни делал в Харькове, все равно получится
прямая или косвенная, не реклама, а какой-то, то есть этих выборов, то есть все будет рассматриваться в контексте. Вы так правильно заметили, я даже об этом не подумал ни разу. Но мы об этом не думали, не думаем, не думать не будем. Мы живем абсолютно параллельно в другом измерении, занимаемся искусством, творчеством, и поэтому, и опять же повторюсь, мы начали этими заниматься еще давно, до выборов, и будем дальше этим заниматься. Поэтому, пожалуйста, не рассматривайте в контексте этой предвыборной кампании наше мероприятие. Ну, конечно, если Геннадий Дольфович не подаст заявку, не примет участие в нас мероприятии, хотя, в общем, ему так работы хватает, тем более сейчас. Поэтому, что, да, то есть я хочу сказать, не надо смешивать, так сказать, одно с другим. Мы были, есть и будем. Вот, и по поводу известных персонажей в мире стрит-арта, то же самое им относится. Если они хотят развиваться и общаться, то да. И я бы посоветовал бы многим художникам, у кого есть амбиции, попробовать себя в конкурентной среде. А вдруг есть и правда художники, которые лучше, чем они, которые знают чуть-чуть больше, чем они, которые уже узнают какие-то новые современные инструменты, познали, новые современные технологии и так далее, и так далее. Чтобы не быть заложником своей какой-то ментальной ловушки, пребывать в своих фантазиях и думать, что вот, видите ли, вот оно так будет всегда. Мир очень стремительно меняется, постоянно ускоряется все. И получается, в этих постоянных переменах нужно тоже учиться, всегда меняться, учиться и быть в ногу, идти в ногу со временем. И даже те художники, которые были на пике популярности 2 года назад, это было 2 года назад. Это катастрофически много. Все, перелистнули страницу, забыли. Ротация, знаете, такое новое слово я узнал в последнее время. Ротация необходима в Харькове и в культурной среде тоже. Очень много культурных героев, которые нуждаются во внимании. Это как раз вопрос, претензия к средствам массовой информации. Почему вы не занимаетесь ротацией? Обратите внимание на других культурных героев. Хватит муссировать одно и то же. Я ще додам щодо там політичного виміру або проектного виміру, що проект задуманий в січні цього року, півроку він розробляв свою концепцію і зараз підтриманий Українським культурним фондом, державною інституцією, як місія якої розвиток української культури в Україні в стратегічному такому вимірі. Він створюється якби за лідерства громадської організації з Одеси, до нього залучена громадська і просто організація з Харкова Гара Медіа, і партнери, і багато-багато кураторів, художників, тому просто такий вимір проєкту. Щодо того, чи можуть приймати учасники, дуже важливо зараз, що проходить open call. Тобто ми шукаємо художників, вони вже подаються, які працюють з мурал-артом, з графічним дизайном, з цифровими технологіями, з медіа-артом, з виробництвом контенту для того, щоб створити цей продукт, лейтмотивом якого буде культурна спадщина міста. Тобто, яка дуже широка і ще виберуть учасників в творчому пошуку. Це подивимося. Мені особисто, як команді координаторів подобається, що вдалося зацікавити художників, переосмислювати і шукати нові змісти в культурній спадщині з допомогою сучасних підходів. Бо не зрозуміло, що робити з культурною спадщиною, або тримати її як якийсь багаж, який не знає, що робити, або шукати, як на основі цього створити нові змісти для майбутнього, для теперішнього. І, що важливо, для того, щоб дуже відомі художники, середні митці, починаючи, але дуже амбітні молоді митці могли реалізуватись, познайомитись між собою як в регіоні, як і між 2 регіонами, що є класно. Для нас це найбільша радість, і ми дуже чекаємо заявок учасників, щоб куратори могли їх роздивитися. І це якраз саме той момент. Так. Спасибо. Очень интересная презентация. И не надо представляться, я думаю, меня знают. Вот. Я тоже занимаюсь проблемами охраны культурного наследия. Как раз работаю в 2 аналогичных проектах. Один от них от культурного фонда, Украинского культурного фонда, это создание интерактивной энциклопедии Украины, где тоже вот такой аналогичный, тоже уже как бы регион сейчас реализуется. И очень хорошо, что образование привлекает, я именно с ХПИ работаю, потому что ХПИ тоже свой архитектурный
архитектурный, как бы есть кластер, и мы его визуализируем. Но меня тут больше даже не образовательный проект интересует, а сохранение культурного наследия. Мы когда-то с Максом Бурцевым, так как ну, ситуация вот с охраной культурного наследия в Харькове плачевная, сразу скажу, не просто плачевная, она катастрофическая. Вчера мы вместе с прокуратурой занимались как бы зданием на Гоголя-2, памятник архитектуры архитектор Васильев, где просто ведется совершенно несанкционирование, без практических документов его реконструкция, которую вообще нельзя на памятниках такого плана. И вот у нас была такая идея с Максом сделать в 3D проекции те здания в Харькове, которые на грани уничтожения, достаточно много, начиная от дома с Латинадо, допустим, 5-6, и выставить их на, допустим, нашей площади архитектора, чтобы привлечь внимание людей к тому, что происходит с несколько, как бы, ну, скажем так, технологической составляющей. У вас может такой вот в вашем коле такой быть проект реализован? Это вопрос. Щодо цього, треба сказати, що учасники самі можуть вибирати ідеї, над якою будуть працювати. Лейтмотив проєкту є переосмислення і збереження культурної спадщини. Саме відносно там, одиничних моментів оцифровки, хочу сказати, що вже відбуваються процеси. От я наказала на мережуванні третьому будуть запрошуватись колеги, які вже оцифровують декілька будинків у Харкові. Тобто ми можемо їх контактувати з вами, або ще й краще прийти на нетворкінг в Zoom і про це поговорити, що можна зробити, бо ми вже знаємо, що 6 об'єктів Харкова буде оцифровано в 3D. На мережуванні ми познайомилися з проєктом «Кишенькова Україна», які будуть також це робити, і ці моделі будуть, тобто ми можемо з вас сконтактувати з ними. А відносно виміру, якщо ви, в ваших організаціях є художники, які б могли податися на школ, художники або 3D-емиці, або архітектори, або в прес-релізі написано учасники, які шукають, це художники працюють з сучасним мистецтвом, з мурал-артом, з 3D-моделюванням, 3D-анімаціями і іншими типами сучасного мистецтва. Якщо вони зайдуть на проєкт і захочуть це працювати, ми будемо шукати, як це можна було б інтегрувати в проєктний вимір. Можливо, ще Яна прокоментує щось щодо 3D-моделювання, бо їхня організація, і 3D-оцифрування, бо їх організація має величезний досвід у цьому, якщо вона ще тут. Але вона вже не тут, тому ми поговоримо на нетворкінгу, запрошуємо вас. Ага. Отже, дуже важливо розуміти, що насправді резиденції зараз не вирішили проблему збереження культурної спадщини, і для нас важливо, що продукти, які будуть виготовлені, там, ну, я маю на увазі креативний продукт, скульптури або медіаінсталяції, і в тому числі комунікації, вони якраз актуалізують саму спадщину, саме надбання як цінність. І дуже для нас якраз важлива передача цієї цінності на якомога ширшу якби, аудиторію для того, щоб бізнес, для того, щоб міська адміністрація, щоб вони почали думати, як зберігати, розуміючи цінність, тому що не для всіх просто історичний вимір є цінностним. Потрібно показати різні прошарки цінностей, які пов'язані з культурним наданням, що далі з них буде, як ми можемо його використовувати. І тоді, мені здається, саме питання збереження не буде стояти так, воно буде логічним продовженням ну, нових проєктів, які з'являться через розуміння цінності. Браво. Тож, якщо є питання, можна ще задати. А в цілому? Ще одне питання, секунду. Так, в мене є запитання. Розкажіть, будь ласка, докладніше про різницю технік саме оцифрування та медіа-арту. Давайте розкажу це на прикладі двох резиденцій. Та? Тобто, наприклад, одеська резиденція
більш сфокусовано на цифровому виробництві. Що таке цифрове виробництво? Це коли група один з куратором один йде по Одесі і захоплює простір. Скажімо, це будинки або колодязі прекрасні, та там старі Одеси, або якісь кути будинків, що руйнуються. Захоплюють це і перетворюють в 3D-модель за допомогою технології фотограметрії. Тобто це коли один об'єкт оцифровується там, з тисяч кутів, робляться там, тисяча фото на круги якоїсь будівлі, і потім створюється 3D-модель. Друга група з тим другим куратором цю 3D-модель, яка є точною копією культурної спадщини, за допомогою сучасних методів виробництва, там 3D-моделювання, різних практик, змін шейдерів і всього такого, перетворює в інший формат. Наприклад, з чимось поєднує або змінює кольори, або форму, але десь залишається цей лейтмотив. І третій куратор, третя група, вже цю змінену культурну спадщину в цифровому просторі друкують або на 3D-принтерах, або роблять з бетону, або з епоксидної смоли. І це є цифрове виробництво, ми називаємо в резиденціях, і взагалі це є таким процесом. Відносно медіа-арту, це більше буде сфокусована харківська резиденція, і фокус її буде приходити так, що на концептуальній фазі учасники проєкту разом з кураторами знайдуть ключовий наратив, від якого будуть вони підбирати візуальні образи, візуальні компоненти, які потім трансформуються в різні медіуми. Це мурал, якби такий більш зрозумілий класичний медіум. Це мультимедійний контент, який може бути анімацією, або зациклена анімація, або історією, яка сформована в якийсь анімаційний ряд, який буде показаний або в доповненій реальності, або медіапроєкція, яка буде складатися з лазерів або потужних проєкторів на стіну і оживить цей мурал. І в цьому процесі харківської резиденції ми кажемо, що буде працювати з медіа-артом як інструментом показу змістів культурної спадщини в міському просторі. От, спробую відповісти. Одну секунду. Старався. Я еще воспользуюсь тоже, что сегодня посвящено культурному наследию, сохранению культурного наследия. У нас в начале марта, по-моему, 4 числа была презентация нового фильма «Накипело», который посвящен именно охране культурного наследия в Харькове через его архитектуру и историю. Вот. Он сделан на трех языках. Это бюджет общественного участия Харькова. Я вас приглашаю 31 августа, кому интересно, муниципальную галерею в 6 вечера будет второй, я надеюсь, вот, показ этого фильма. Приходите, пожалуйста, если интересно. Он сделан на трех языках. Там дом Слатина, там дом, ну, в общем, я не хочу рассказать все, в общем, там четыре ключевых таких интересных дома в Харькове, это показывает, по-моему, показывает развитие музыки, развитие медицины в Харькове, образование и прочее, пожалуйста. Дуже дякуємо. В 6 вечера. Муниципальная галерея города Харькова. Вот, и украшать зал будут работы Владимира Евгеньевича Новгородова, прекрасного нашего архитектора, реставратора, его взгляд на исторический Харьков. Дуже дякуємо. Ми постараємось, може, навіть так, як онлайн вимір проєкту, та, тобто у нас був, ну, і так, досить відповідальна частина, що є там культурною спадщиною. Та, тобто, щоб для цього ми там консультуємося з різними сторонами і ведемо там консультації, ми, можливо, навіть запропонуємо як домашню роботу учасникам подивитися цей документальний фільм, щоб вони могли краще сфокусуватися, що відбувається в цьому. І це також прийме до уваги. Дуже дякуємо. Добре, дуже дякую. Якщо більше немає питань з залу, тоді будемо завершувати прес-конференцію. Дякуємо, що прийшли. І все. Дякую. На все добре. Дякую.